Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про досягнення дніпрянки на чемпіонаті світу з карате. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії голова відокремленого підрозділу Української асоціації карате в Дніпропетровській області, президент спортивного клубу «Ренсей», двічі заслужена майстриня спорту України з карате та член національної збірної України Олександра Єланська. Добрий день. І член президії Української асоціації карате, заслужений тренер України, заслужений майстер спорту України, віце-президент та головний тренер спортивного клубу «Ренсей» Костянтин Єланський. Вітаю вас. Пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, коли і де проходив чемпіонат, участь у якому брала наша Олександра, скільки він тривав? З 24 по 26 липня у столиці Японії, в місті Токіо, відбувся 6-й чемпіонат світу з карате GKS. У цьому заході прийняли участь представники з 37 країн. Наразі це більше тисячі учасників з усіх континентів. Турнір був дуже представницьким. Від України ми делегували команду у кількості 19 спортсменів. І у результаті виступів на протязі 3 днів ми змогли завоювати 15 нагород різного гатунку. А які це нагороди? Розкажіть детальніше, пам'ятаєте? Ну, чим ми можемо похвастатись, це перемоги у дорослих категоріях. Ми мали медалі у лічному, у особистих заліках, особистому куміте, тобто поєдинках серед чоловіків. У ваговій категорії більш 75 кілограм, де одразу два наших спортсмени, представники Києва та Донецької області, змогли піднятися на п'єдестал пошани. І крім того, чоловіча збірна у розділі командному куміте в поєдинках змогла теж піднятись на п'єдестал. На жаль, вони програли у півфіналі збірної Японії. І наша жіноча збірна, членом якої наразі була Олександра, змогла здобути бронзову медаль. Ну, наразі її також з вагомий внесок зробила вона для того, щоб здобути перемоги. На жаль, трохи не хватило десь досвіду іншим дівчатам, десь концентрації, тому ми могли тільки привезти бронзу. Проте вдалі виступи у дорослих категоріях – це завжди показник, і ми змогли підняти стяг нашої країни на так далеко, і наразі ми цим пишаємось. До речі, як там реагували на Україну, на нашу збірну, на наших спортсменів? Що говорили? Чи підтримували? Ну, я думаю, Олександра більше розкаже про це. Добре, добре, тоді перейдемо до Олександри. Дякую. Нам дійсно є чим пишатися нашою збірною, нашими українцями, тим паче нашими дніпрянками. Олександро, от як ви потрапили на цей чемпіонат? Розкажіть, яким був шлях до нього, скільки і як готувались? Шлях на цей турнір розпочався більше року тому, коли ми дізналися про те, що чемпіонат світу відбудеться, тому що останні змагання такого рівню з нашого виду спорту проходили в 2019 році. На жаль, ковід і повномасштабна війна в нашій країні відтягнули всі змагання і заходи на такий тривалий термін. Ось тому, як тільки ми отримали інформацію, що чемпіонат планується, він буде в Японії, ми розпочали формувати команду і, в принципі, рік тому почалася підготовка на ці змагання. Вона була достатньо тривалою і виснажливою, оскільки у більшості наших спортсменів підготовка вона розтягнулася на цілий рік, і необхідно було включити і навчально-тренувальні збори, і певну кількість виступів на змаганнях різного рівня для того, щоб відновити форму, це відчуття на татамі, на саме спортивному майданчику. І враховуючи всі ці нюанси, ми змогли організувати підготовку наших дітей, вихованців, і безпосередньо діти привезли додому достатньо високі результати. Дійсно, нам є чим пишатись. Дякую. Опишіть, як все там відбувалось, як реагували, як на нашу збірну.
В цілому реагували на нас достатньо добре. Ми намагалися всюди, щоб лунали гасла нашої України, прапори всюди висіли, щоб про нас бачили, згадували. І багато суддів міжнародних висловлювали слова підтримки. Навіть у мене був випадок, я готувала дитину на виход на татамі, і підійшов суддя, перезапитав, чи з України. Я кажу, так. Він каже, я знаю, що у вас в країні відбувається, я дуже вас підтримую. І ну, це зовсім стороння мені людина, яку я в перший раз в житті бачила. Тому в цілому підтримка відчувалася. І ми приїхали достатньо немаленькою командою на ці змагання. І хоча ми всі з різних регіонів, і половину там зустрілися вперше на навчально-тренувальних зборах, але оце відчуття єдності, воно супроводжувалося увесь період, тому що було 6 татамі, і бувало таке, що виступали одночасно на різних майданчиках, то як тільки закінчувалися виступи одних, вся команда переміщувалась. Бігла вболівати, так? Бігла вболівати, да. І навіть якщо не добігла, то з іншого кінця залу всі викрикували слова підтримки, і це так надихало, мотивувало боротися за медалі. А от як оцінювалися самі змагання, на що зважали журі? Насправді, щодо оцінок, то нам було достатньо важко, тому що напередодні змагань були внесені зміни в правила, і ми практично виїжджали на ці змагання, не знаючи достеменно, які будуть вимоги щодо оцінювання. І безпосередньо наші тренери, які очолювали делегацію, проходячи збори перед змаганнями вже в Японії, вони вже всі ці нюанси дізнавалися, і за день до змагань нам про них повідомили, і трошки було важко. Навіть перший день мого виступу, він достатньо невдало склався для мене. В силу, я думаю, що тих обставин, що от розуміння, за що конкретно ти можеш взяти бал, і які вимоги до цього балу, ну, трошечки були такі змішані. Але після невдалого виступу я змогла проаналізувати, де в чому мені треба помінятися, бо наступний день був не менш відповідальним, була команда, і я відчувала цю відповідальність і за дівчат молодих, тому що я найстарша була в команді, найдосвідченіша, і за в цілому за результат перед збірною України і безпосередньо відповідальність перед головним нашим тренером області Костянтином, тому що всі очікували медаль і всі вболівали і підтримували. Дякую. Пане Костянтине, так буває, що про правила дізнаєшся буквально перед самими змаганнями? Був вже такий досвід? І чому так відбувається? Ну, розумієте, Японська асоціація карате, у голові якої стоїть майстер з Японії, може по своєму рішенню зробити будь-які зміни. І зараз є тенденція про деякі зміни у правила проведення змагань, у регламенті проведення поєдинків тощо. Тому були деякі моменти роз'яснені перед змаганнями для того, щоб покращити суддівство або покращити правила змагань у тому вигляді, як бачиться японці. Тому це нормально і для них не є якоюсь взагалі проблемою у їх уявленні. Якщо спортсмен високого рівня, він може нормально працювати за будь-якими правилами, за будь-якими змінами. Тому що японці наразі не запарюються над такими речами. А збірну нашої української команди ви збирали особисто? Чи разом з кимось? Ні, Українська асоціація карате – це організація всеукраїнська, яка пропагує вид спорту карате GKS в Україні. І за результатами відбіркових турнірів, які відбувалися на протязі останніх років, це чемпіонату України наразі, ми мали вже сформований склад збірної основної, яка мала право відстоювати свої категорії, свій прапор на чемпіонаті світу. Тому це багатоетапний такий процес, і це не просто люди, які просто так поїхали, а спортсмени, які пройшли етапи відбору і були готові для того, щоб боротись за медалі. Дякую. Олександро, за що ви хвилювались найбільше?
Мені дуже так важко щось одне відокремити, тому що хвилювань було достатньо багато, бо я була окремо від своїх дітей, у нас їх троє, і вони були далеко від мене. Це така була перша поїздка за останні 5-6 років, що я була окремо. Тому були хвилювання за своїх власних дітей, були хвилювання за підопічних наших вихованців, їх було троє, вони виступали також в різний період, на різних татамі, і мені кожного з них треба було розігріти, налаштувати, тому що дорослих спортсменів готує Костянтин, але він залишився вдома, вболівав за нас, і мені треба було на себе взяти цей тягар відповідальності і зробити максимально, щоб вони показали результат. В цілому хвилювання за всю команду, ось вболівання за всіх. Тому багато було моментів, за які я хвилювалася. І вони, знаєте, почергово змінювалися вектор, за що треба більше хвилюватися. Так, окрім відповідальності за себе, за своє суперництво, треба було ще хвилюватися і за дітей. Так. А от вашим суперником, зокрема, хто був суперницею? У мене було три категорії. Перший день я виступала в розділі ката, це формальні комплекси. І в цілому сітка моя склалася достатньо вдало, як ми розглядали і готувалися. У мене перша спортсменка була з Італії. Ось, і я, в принципі, була впевнена, що я зможу її обійти, але журі, судді вирішили трошки інакше. 4-1 в її користь віддали. Хоча для мене показник у той один прапорець, який був в мою сторону, це в минулому чемпіонка світу з Японії, дуже відома спортсменка, яка наразі була суддєю цих змагань, і вона перевагу віддала мені. Для мене особисто це було дуже приємно, хоча результат на це глобально не вплинуло. А в коміте у мене вийшла молода спортсменка з Шотландії, і ми теж до неї готувалися, розбирали поєдинки, на що треба було звернути увагу. І в цілому, в моєму випадку, мабуть, більше зіграла ця рокова така момент, це те, що оцінки я трошечки не до кінця зорієнтувалась, якою має бути сила і ступень удару, щоб в мою сторону давали бал. Тому бой трошечки пішов не так, як і планувала. І, мабуть, тактично я обрала не той напрямок, який би дав мені можливість переваги. Ось, і я би змогла перемогти. До речі, моя суперниця, вона стала срібною призеркою в особистій програмі. Тобто достатньо стільки сильна була суперниця. Да, вона була гідно підготовлена і цікавий був конкурент. Ось. А в командному розділі, знов-таки, знаєте, бувають моменти фартових сіток, а буває, треба прям дуже сильно боротися. В нашому випадку сітка була дуже класна. І ми перше коло пройшли автоматично, рандомно. На друге коло нас вийшли суперниці з Англії. Вони попередньо ще боролися, щоб вийти на нас. І вони, їм було трошки складніше, бо ми їх бачили, як вони працюють, а вони нас ніхто не знали. Вони з нами вперше зустрічалися. Ось. І я свій поєдинок виграла достроково. Друга дівчинка, на жаль, програла. І третьої у них не було, вона, скоріш за все, отримала травму. Тобто ми змогли завдяки моїй перемозі одній вийти наступне коло. В принципі, команда з Чилі, на мій погляд, була достатньо легкою. І я була впевнена більше, ніж на 100, що ми пройдемо. Я свій поєдинок, вони, до речі, перед тим, як виходити, вони поміняли дівчат місцями, сильно поставили на мене, тобто вони нас вже побачили, розрахували, що треба, тактика їхня не спрацювала, я дівчину виграла достроково. І за скільки часу? У нас поєдинок тривав дві хвилини, і за 15 секунд до завершення я провела удар ногою, найвищу оцінку, яку можна заробити, і в процесі поєдинок ще не встигли зупинити, я перевела це на кидок з добиванням. Тобто, таким яскравим технічним елементом я цілковито здобула перемогу. Але, на жаль, трошки травмувала коліно, ось, і мені навіть було боляче встати, я стала отримала перемогу, і перші думки були, так, мені треба терміново щось зробити з ногою, у нас же ж фінал.
І всі тренери побачили, всі почали навколо мене метушитися, поки виходила друга наша дівчина. Я там вже подумками так, я зараз знеболювальне, що ж мені вколять, я зможу. Ось, але, на жаль, друга дівчинка, вона програла трошки, мабуть, емоцій, бо достатньо молоді спортсменки, по 20 років. І таке відчуття напруження, воно почало наростати. І третя дівчинка, на жаль, також не впоралася з своєю задачею. Ось, і таким чином ми втратили можливість боротися за перше, за золото на цих змаганнях. Тобто ми посіли третє місце. Так, все ж ви приїхали з бронзою, не з пустими руками, ми цим пишемось, ми вас вітаємо з цим, ви молодці. Дякую. Що зараз з ногою, чи це перша ваша спортивна травма, чи ні, розкажіть. Та ні, достатньо багато спортивних травм за весь період було, хоча з віком я стараюсь більш ретельно до свого здоров'я підходити. Ось, і у нас через день, завтра, виїзд на наступні тренувальні збори до Чернівців. Ось, я планую, звісно, готуватися по мірі того, як нога буде себе почувати. Але в цілому, я думаю, що я швидко відновлюсь. Так, бажаємо вам успіху в цьому. Дякую. Пане Костянтине, як ви прокоментуєте досягнення своєї підопічної, чим пишаєтесь, що, можливо, треба надолужити? Ну, ми пишаємось вже ж медаллю, яка змогла привести наша жіноча збірна. На жаль, ну, особисто в мене були сподівання на фінал у особистому розділі, але, на жаль, бувають дні, коли у спортсмена не задається, знаєте, і ще додати можна, що Олександра такий спортсмен, який дуже важко вступати в поєдинки, в череду поєдинків відразу сильним з атлетом. Тобто, якщо б в неї був хоча б один поєдинок до цього, середнячковою якоюсь дівчинкою, я думаю, що все б склалось набагато інакше. А, мабуть, те, що вона вийшла відразу на сильну спортсменку, ну, і десь не змогла перестроїтись, тому що не було тренера особистого в неї, той, хто мог би порадити щось вчасно. Може, це ще повпливало. А взагалі, ну, ми зробили максимум в тих умовах, які ми могли зробити, і ми пишаємось медаллю і пишаємось нашими здобутками. Дійсно, бо багато чого ще попереду і все ще обов'язково вдасться, і не раз впевнені в цьому. Олександре, що для вас взагалі значить оцей спорт, карате? Ви жінка, дівчина, як прийшли до цього і чому саме цей спорт обрали? Ну, безпосередньо карате – це, мабуть, все-таки моє життя, тому що більшість, частину свідомого життя я знаходжусь у цьому спорті, а привів мене до нього, як не дивно, мій батько. Батько-тренер. Ось. Мій перший тренер, який проклав мені дорожку у цей вид спорту, ось, і так само, як і моя мама, вони разом працювали в цьому напрямку. Ось. І до мого повноліття всі перші мої здобутки на світових змаганнях були завдяки моїм батькам. А потім так склалася доля, що на моєму шляху зустрівся Костянтин Єланський. І в процесі він був на той момент теж спортсменом. Династія каратистів. Ми закохалися, і я переїхала в Дніпро. І надалі вже спортивна кар'єра безпосередньо складалася в Дніпрі. Багато разів ми виїжджали, піднімали прапор на міжнародних змаганнях. Ось, і в процесі з'явився наш клуб, який зараз прославляє також країну, і наші вихованці борються за медалі різного гатунку. Чи маєте ви якихось кумирів? Можливо, на когось рівняєтесь? Так, що прям кумири, то, мабуть, їх немає, але є спортсмени, якщо там брати наших українських атлетів, які мені подобаються, які, ну, наразі є взірцем і прикладом, і, ну, мені було б цікаво там з ними тренуватися і, можливо, навіть і виступати. Там це спортсмени і з Одеської області, Чернівецької, Львівської, тобто є ті, які мені цікаві. Скільки загалом, яких нагород ви на сьогодні маєте, якими пишаєтесь найбільше?
Мабуть, найбільше це саме перша медаль, коли мені ще було 7 рочків. Вона така дуже проста, пластмасова, але вона в пам'яті залишається на все життя. Нагород в цілому, мабуть, більше 200, чесно, я вже не рахую, але все-таки найважливіше це з міжнародних змагань. Вони займають окрему поличку в моєму домі і в моїй пам'яті. Впевнені, попереду ще їх більше. Так, дякую. Є плани. Пане Костянтине, які маєте надалі плани, до чого готуєтесь далі, що попереду? Ну, наступний сезон буде підготовчим до основного старту 25-го року. Це чемпіонат Європи з карате GKS, який відбудеться у Данії, в місті Копенгаген. Наразі ми будемо мати календарні наші турніри. Це всеукраїнські турніри, чемпіонат та Кубок України з карате GKS, на яких будуть відбиратись наші спортсмени у склад збірної. Наразі спортсмени Дніпропетровської області. Ми вважаємо, що наступний чемпіонат Європи ми зможемо зробити яскравішим і здобути якомога більше нагород вищого гатунку, тому що ми побачили, що ми дуже конкурентні спроможні. І не дивлячись, що ми мали перерву і не бачили міжнародну арену на протязі 5 років, я думаю, наступна Європа буде за нами. Дійсно, бажаємо вам впевненості в цьому і вірити в свої сили. Ми у вас віримо. Дякуємо вам за ваші нагороди, ваші старання. Дякую. В спортивному житті. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про досягнення дніпрянки на чемпіонаті світу з карате. В гостях нашої студії були голова відокремленого підрозділу Українська асоціація карате в Дніпропетровській області, президент спортивного клубу «Ренсей», двічі заслужена майстриня спорту України з карате та член національної збірної України Олександра Єланська, член президії Української асоціації карате, заслужений тренер України, заслужений майстер спорту України, віце-президент та головний тренер спортивного клубу «Ренсей» Костянтин Єланський. Дякую, що завітали. Дякую. Дякуємо вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.